Ветеран АТО Леонід Морошан виконує управи у кабінеті лікувальної фізкультури Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас», який переїхав у Івано-Франківськ з Краматорська. Чоловік розповідає, отримав поранення у 2015 році у Дебальцевому. Після лікування на реабілітацію їздив у санаторії інших областей, адже на Прикарпатті такого закладу раніше не було. Після поранення я був на інвалідному візку, і в Іспанії мене поклали на ноги, але реабілітація потрібна постійно. Для того, щоб не атрофірувались м'язи, бо і кровообіг порушений, тому що вени не всі на місці. У сусідньому кабінеті центру також уже приймають пацієнтів. Тут роблять лікувальний масаж. На даний момент людина може прийти із показанням лікаря отримувати лікувальний масаж. При пораненнях, після поранень, після травм якихось, або при захворюваннях, які в людей з дитинства, з народження. Ще частину приміщення працівники центру ремонтують. Тут планують облаштувати палати для стаціонару та кабінети для фізіотерапії. Тут потрібно зробити все. Тут потрібно провести нову електрику, будівля 57-го року. Тут потрібно встановити витяжки, бо в фізіотерапевтичних кабінетах вони обов'язкові. Тут потрібно зробити повністю ремонти, поміняти і двірні прийоми, і встановити двері, які по нормам. Це все позабюджетні кошти. Ми шукаємо спонсорів, донорів. Державний центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас» працював у Краматорську з 2007 року. Психологічну, соціальну та фізичну реабілітацію тут отримували дорослі і діти з різних міст України. Окрім того, в закладі можна було здобути практичні навички 6 спеціальностей, розповідає керівниця центру Світлана Фоміна. За її словами, 24 лютого у закладі перебували 78 пацієнтів. Тож, перш за все, після початку повномасштабної війни вона з колегами займалася евакуацією цих людей у безпечні регіони. 24-го, як вибух такий в 5-й ранку, дуже страшний, ми зрозуміли, що треба евакуювати на протязі тижня тих людей, які приїхали на реабілітацію. Це візочники і практично всі з порушенням, люди з порушенням опорно-рухового апарату. Ми їх вивозили на потяги, були безкоштовні потяги, і ми вивозили їх на залізничний вокзал. І десь на протязі 2 тижнів ми всіх евакуювали. Опісля перевезли до Дніпра документи та частину обладнання і почали шукати приміщення для релокації на заході України. До Івано-Франківська переїхали 11 працівників центру, а також влаштували на роботу 5 місцевих, каже Світлана Фоміна. Це було дуже складно, тому що на це не було коштів, і ми власними силами це вивозили. Це 5700 квадратних метрів, у нас була така будівля. Тому вивезти все неможливо. І ми спочатку вивозили своїми невеличкими газельками, а потім до Дніпра, а вже з Дніпра наймали великі вантажівки. Це 3 вантажівки по 13,5 метрів. На даний час будівля в місті Краматорськ, саме основна будівля центру, ще не пошкоджена. Пошкоджений демонстраційний зал, там вибиті вікна, бо поряд упала ракета. Від початку повномасштабної війни на Прикарпаття переїхали 4 тисячі людей з інвалідністю. Ще приблизно 80 тисяч місцевих жителів з інвалідністю. Відтак, робота такого центру є важливою для області, каже представник урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю на Івано-Франківщині Микола Макар. У нас в Україні таких центрів було 4. В нашій області не було жодного реабілітаційного центру для осіб з інвалідністю. Для дітей є там невелика кількість. Цей час, коли йдуть військові дії. Самі розумієте, яка кількість зараз прийде сюди воїнів з інвалідністю. Надзвичайно багато. Окрім того, ВПО з інвалідністю. Унікальність саме цього реабілітаційного центру буде в тому, що там буде стаціонарне відділення. Людина може там місяць перебувати. Проходити, тобто харчуватися і паралельно з тим проходити реабілітацію. І ще, окрім того, може ще навчатися буде деяким професіям, які для людей з інвалідністю є дуже важливими в наш час. За словами Світлани Фоміної, повноцінно заклад у Івано-Франківську запрацює приблизно за 2 місяці. Після повернення до Краматорська, каже, планують тут залишити філію центру. Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.